Ви коли-небудь задумувалися, скільки може підняти горила. Ці величні створіння вражають своєю міцністю, здатні підняти до 10 разів від своєї ваги. Уявіть собі цю величезну силу. Так, горила може підняти до 907 кілограмів. Це ніби підіймати маленьке авто. Чи знали ви, що, незважаючи на свою силу, горили в основному вегетаріанці? Що так, ці могутні створіння віддають перевагу рослинному харчуванню? Їхні їжі багаті на фрукти, листя та паростки, які забезпечують їх необхідними поживними речовинами. Вони проводять значну частину свого дня, шукаючи їжу і їдять, щоб забезпечити достатньо енергії для підтримки своїх великих тіл. Це захоплюючий контраст, чи не так масивна, потужна горила, яка приуспіває на дієті, яку більшість асоціює з ніжнішими створіннями. Тож наступного разу, коли ви побачите горилу, пам'ятайте, що вони можуть бути сильнішими за вас, але ймовірно їдять здоровіше. Коли-небудь задавалися питанням, чи можуть горили спілкуватися? Ну, вони точно так роблять, і це не просто бурчання та У горил є складна система спілкування. Вони використовують понад 25 різних вокалізацій для вираження всього: від задоволення до тривоги. Їх мова нюансована і складна, що дозволяє їм опускатися у соціальні динаміки, попереджати один одного про небезпеку і навіть виражати емоції. Це прекрасна симфонія звуків, яка формує тканину суспільства Герілі. Отже, горили не тільки спілкуються, але і мають свою власну складну мову. Як довго, на вашу думку, може жити горила? Ну, вам може бути цікаво дізнатися, що ці величні створіння мають тривалість життя, подібно до нашої? На волі вони можуть жити до старків. волі вони можуть жити до старків. Горили можуть жити до поважного віку в 40 років, але коли вони знаходяться в неволі? Удалені від природних хижаків із доступом до регулярних прийомів їжі та медичного обслуговування вони можуть жити ще довше до 50 років. Отже, горили можуть жити стільки ж, скільки деякі люди робить їх одними з найдовгоживучих представників тваринного світу. Наостанок чи знаєте ви скільки горил залишилось на волі? На жаль, ці величні істоти знаходяться під загрозою зникнення. Залишилось приблизно один тисячі гірських горил. Отже, давайте всі докладемо зусиль для збереження цих захоплюючих створінь та їхніх місць проживання.